Більше 8 годин щомісяця тет-а-тет із рівнянами. Потрапити на прийом до міського голови Володимира Хомка легко. Поскаржитися Керманичу на життя мешканці можуть і на його персональному веб-сайті. Разом з тим, очільник Рівного не проводить окремий прийом для інших категорій осіб, зокрема представників профспілок, громадських організацій тощо. Втім, найбільший недолік у тому, що він забуває звітувати про свою роботу, кажуть опорівці. Відсоток публічності міського голови становить 46%, і це, як я вже говорив, 17-й результат з 24 міст. Якщо говорити про 13-й рік, то міський голова не прозвітував перед мешканцем містом про виконання соціально-економічних та культурних програм, і також про виконання цільових програм. Не спішить звітувати перед громадою і виконавча влада, хоча її публічність є дещо вища, аніж у міського голови – 56%, а це 13-та сходинка в загальному рейтингу відкритості серед українських обласних центрів. Жодне із управлінь не прозвітувало про свою роботу. Так само на сайтах міської ради практично відсутня інформація по звітах цих самих управлінь. Є лише незначна частина з цих звітів, в принципі. Також відсутня інформація про персональний склад та повна структура виконавчих органів цих самих управлінь. Є тільки про керівний склад. Найбільше пасуть задніх у Рівному міські обранці. Їх індекс публічності лише 39%. Зокрема, на сайті Рівнеради розміщено тільки 7 депутатських звітів та кілька біографій. У нас є 54 депутати. Проте на веб-сайті міської ради відсутня інформація про поштову адресу, номери засобів зв'язку і електронну пошту депутатів, про їхні права та обов'язки, а також, що важливо, про графік їхнього прийому. Він є лише в окремих депутатах. Серед недоліків є те, що рівняни не знають, хто і як голосував за те чи інше рішення. Дані поіменного голосування на сайті міської ради не висвічуються. Відтак, нині представники опори напрацювали ряд рекомендацій для нашої влади, як їй стати більш відкритою. Їх вже незабаром обіцяють передати із рук в руки. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.